Сьогодні два тренування було практично всі ігрові серії, працювали з м'ячем, тому що в Києві у нас було більше бігової роботи. Сьогодні було не важко, тому що ми раді повернутися до роботи з м'ячем, це завжди приємна робота. Побили сьогодні по воротах, пограли в футбол, тобто трошки привикли до м'яча, завтра маємо гру і тому будемо настроювати вже на гру. Добре, що почали з м'ячем працювати, бігова робота вона важка, але вона потрібна, як то кажуть. Тому так, сьогодні такий день. По першому ранковому заняттю можна сказати, що вас буквально тренер з фізичної підготовки протягнув, да, так, протащив, російською мовою вони говорять. Які там були навантаження? Розкажи про цей легкоатлетичний комплекс. Працювали ми там через бар'єри, швидкісна робота, швидкісна силова, з резинками, пригоня. Це ми називаємо така координація, швидкість. Це ми стараємось, ми часто її робимо, вона допомагає в грі, укріпляємо свої м'язи. Чудова робота і мусили її зробити, тому що не робили давно в Києві останній раз. І нічого, приємна робота, важка, звичайно, але приємна і потрібна. Тому, кажуть, тренування було чудове і, кажуть, тільки щасливі працювати з м'ячами і силова робота, все потрібно. Але ж при цьому старший тренер Ігор Костюк постійно виказував своє невдоволення тим, як ви робили цей комплекс на частоту, якщо брати ту драбинку, яка була. Що там не так? Ви чіпали, буцами зачіпляли її чи як? Ой, та просто получалося так, що він зауважив, він дивиться, хтось там не доробляє чи не в повну швидкість робить. Він, звичайно, підкаже, там наголосить на цій ситуації. Нічого, хлопці старалися, робили, я дивився, практично всі старалися на максимум працювати. Тому так, задіваємо буцами, звичайно, в поле і трошки таке, і лісенка не повністю лягала на поле і зачіпляли. Перейшли в квадрат, де на вас чекала техніко-тактична вправа, 8 червоних, 8 синіх і один нейтральний був в білій манішці. Розкажи, будь ласка, яка головна мета була цього завдання і як ви з нею впорались? Мета цього завдання була, коли ми тримаємо м'яч на одному фланзі, там 3-4 передачі зробили і постаратися швидко перевести на другий фланг. Тобто це зміна сторони, тобто старатися чим пошвидше виходити з ситуації, коли бувають на полі, там вийшли з оборони, і треба різко перевести м'яч в іншу сторону. Тобто, впорались добре, звичайно, були помилки, звичайно, ми стараємось працювати, тренер нам наголошував на тих ситуаціях, які неправильні помилки ми робили. Тобто, стараємось виправитись, і я вважаю, що добре, ми впорались з цим завданням. І з кожним тренуванням будемо покращувати. Для того є навчальні тренувальні збори, щоб набрати ті кондиції, які нам потрібні. Тренер вимагав, щоб ви шукали адрес всередині, там після того, як ви робили короткі передачі. При тому, що, наприклад, ті гравці, які відбирали м'яч, то там допускалося 3 дотики до м'яча, а при володінні м'ячем? При володінні ми стараємося грати 1-2 дотика, тобто, а коли при перехваті нас перехвачиться відбір, є можливість грати в 3 дотики. Тобто, ми стараємось там через центр шукати, тому наша гра будується через центр, фланги, тобто є можливість центр, а якщо є можливість перевести на іншу сторону, тобто чим пошвидше постаратися це зробити. Не тримати м'яч на одному фланці. Тобто, все. Що ви там за точку шукали? Це таке поняття, що ми повинні розтягувати, тобто по максимуму грати, максимум ширині. Там, якщо лівий захисник, максимально до лінії близько, так само і правий. І, тобто, чим більше розтягнути суперника, тобто дати можливість працювати з м'ячем, дати можливість собі отримати м'яч. Тобто, це завдання завжди таке стояло, так наголошує. Там ви використовували ще обов'язковий діагональний пас, наскільки я зрозумів. Там, тобто центральний захисник мусив обов'язково зробити якусь діагональ. В нас не стояло прям таке завдання. Як була можливість, у нас нападаючий переважно рухається по лінії впереді сам. І коли він сам є можливість туди перевести, центральний захисник туди діагональ там виконує і все. Ми так само граємо з флангами. Тобто центральний захисник може і фланг дати передачу, може і центр дати. Тож залежить від ситуації, яке рішення він прийме. Це навчально-тренувальні збори. Тренер дуже часто робить зауваження, і в одному з епізодів тобі дісталось на горіхи, мовляв.
Ігор Костюк кричав на тебе, що ти от на 10-й передачі запоров в колективні дії команди. Що там був за епізод? Опиши його. Тупе описати. Це була, летіла передача 10-та, мав віддавати точно, а поспішив, віддав не точно і чисто так знервувалися, тому що це на тренуваннях відтачується, не зроблю неправильно на тренуваннях, воно все приноситься в гру. Тобто там в цьому моменті потрібна максимальна концентрація, а так виходило, що я обрізав команду і нам потрібно було набрати 10 передач, 10 і виходить гол. Ти і твоя команда, оскільки ви сьогодні грали за білих, сформували команду білих, можна сказати, компенсували всі ті невдачі ранкового тренування, да, оскільки ви стали чемпіонами ввечері. Ну, бачите, у нас була хороша команда, вийшло виграти досить хорошими рахунками. Тобто, нічого, хороше тренування, вечірі з м'ячами і ігрові серії. Ми за цим скучали, так сказати. Ну, і хлопці проявляють бажання, тому що ну, довго м'яча не бачили, і кожен хоче там доказати, ну, зробити все там. Ну, у нас вийшло сьогодні виграти, хороші хлопці, ну, хлопці проявили хороше бажання. Тобто, але давай для історії, да, зафіксуємо. Ви в першій грі вели 3-0, а потім зіграли 3-3. Що це, недооцінка вже? Чи ви думали, що вам трьох забитих в першому таймі вистачить? Ну, я би не сказав, що це недооцінка, просто вже, мабуть, втратили концентрацію під кінець. Думали, що, як ви кажете, 3. Ага, вийшло, що зіграли 3-3 і тільки вони очко взяли. Ну, нічого, потім виправились, так сказати, спортивна злість з'явилась і все, відобразили в останній грі, як то кажуть. Ви так непогано покуражились, можна сказати, так? Коли білі обіграли зелених з рахунком 6-1. Знову ж таки, ви в першому таймі забили 4 голи. Все супер було, прийшло хороше тренування, та ми дуже щасливі, що так все вийшло. Може, ви відчували, що ви от білі – це ті, той стартовий склад на завтрашній матч, який планується? Ой, за стартовий склад – це питання тренерів, це не до мене. І ми постарались, ми проявляли бажання, старались показувати себе на максимум, через то такі рахунки вийшли. Ну, сьогодні так, не знаю, так вийшло. Це навчально-тренувальний збір для того є, щоб ми добре підготувалися до матчу з Депортіво. Як ми знаємо, це іспанська хороша команда, яка дуже потужно грає вдома. І всі іспанські команди добре володіють м'ячем. Тобто навіть можна сказати, що по їхній грі дивиться іспанці, вони дуже сильні в роботі з м'ячами. Тобто, і цей тренувальний збір для того є, щоб ми добре підготувалися. Оці кожен матч ми надіємося відіграти на максимум, щоб підготуватися до цього матчу. То й все, я думаю, що цей тренувальний збір нам допоможе добре підготуватися. Тому що, а так, звичайно, тільки думки про цей матч, тому що це Ліга Чемпіонів, це той турнір, в якому ми маємо можливість себе показати. Тобто, і для того ми тут працюємо. Стараємось до кожне тренування, кожен матч на максимум. Ти вже відзначив, якби особливість суперника в тому, що там блискучий контроль, який притаманний взагалі всьому іспанському футболу, але ж контроль м'яча сам по собі без просування вперед, да, до завершення атаки, він якби нічим таким особливим не цікавий. От ви якби вже почали роботу над тактикою, да? Звичайно, ми відпрацьовуємо ці моменти, тому що тримати м'яч – це одне, як ви кажете, тримати м'яч з просуванням вперед і старатися забити гол – це зовсім інакше. Але знаючи, як грає Депортіво, вони не тільки володіють добрий м'яч, вони і вперед добре просуваються, і в них хороші нападаючі, які також добре працюють з м'ячем і забивають багато голів. Тобто, ну, ми стараємось, теж працюємо над цими, так сказати, аспектами, і я думаю, з часом от, до того матчу ми добре підготуємося.